Всім вітання, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Мирослав Солонар. Це наш новий випуск. До нашої розмови сьогодні долучається відома українська тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, радий вас бачити і вітаю. Доброго дня. Ну, власне, друзі, ми працюємо 23 серпня, так, напередодні Дня Української Незалежності. Зараз 17:15 за українським часом. Пані Людмила, тривога поширюється зараз регіонами нашої держави. Чого чекати? Росіяни, очевидно, хочуть зробити нам боляче. Так? Ну, це те, що ми з тобою говорили, що, знаєш, добре підготувались і хочуть зробити, ну, дуже багато кроків, там якась тема спалити, розвалити Україну. Так що це ми будемо зараз відчувати, бачити на виході. Хоча вже сьогодні Суми є таке попадання болюче. Так, да, сьогодні вранці Росія запустила шахеди, так, по території Сумщини, насамперед по місту Ромни, навчальний заклад, четверо загиблих освітян. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви те, що напередодні Дня Української Незалежності безпосередньо Росія буде бити по навчальних закладах, по гуртожитках, по університетах, по школах? Я не скажу, що це цілеспрямовано. Це все-таки не дуже як основна ціль. Знаєш, як те, що попаде під руку, то це так. Сказати, що вона надосновна, ні. Все-таки основна в них все, що зв'язано з військовими, з дорогами, і навіть мости в нас піднімаються. Так що я думаю, щось такі будуть подібні завдані удари. Да. А от дивіться, пані Людмило, незабаром 1 вересня. Чи бачите ви, що Росія активізується по навчальних закладах, буде завдавати ударів? Поки якраз всі збираються, з'їжджаються. Так. Все рівно це не настільки, знаєш, навчальний заклад. Якщо навіть ми беремо більш, да, щось, я вже за школи віддала, як навчальні заклади, як по мені, то, знаєш, це якісь міста, де збираються більше. Може, це такі центри, чи, може, якісь парки такі, де любить. Ну, я згадую свою молодість, принаймні, там ми ходили в окремі місця. І вони саме про якісь такі, знаєш, місця, де всі розслаблюються. Оце більше про це. Якщо ми повернемося до Сумщини та Сум безпосередньо, давайте розглянемо окремо, оскільки люди дуже просять, бо вони реально турбуються, чи завдаватиме ударів Росія ці дні по Сумщині зараз, по області. Чи бачите прильоти? Це тільки початок. Я ж казала, що це важкі дні, і, на жаль, Сумами тема не закрита. Ще там будуть і попадання, і надважкі попадання, і жертви будуть. Так що тут такі хаотична Сумщина. Про що це говорить? Що це не треба думати, що це буде в одному якомусь районі, якому ви звикли. Ні, це так не буде. А якщо ми говоримо конкретно про місто Суми? Бо сьогодні там безпілотники літали, працювало ППО. Ну, тут більше робота ППО, знаєш, я не можу сказати, що їх буде тихо, ні, там не буде. Але тут саме дуже багато роботи, саме дуже багато захистів. Так що мене більше Сумщина в цілому, чим самі Суми турбують. Я бачу, що зараз в коментарях люди пишуть, що турбуються через те, що росіяни можуть завдавати удару по тих містах та областях, по яких раніше ще не завдавала ударів. Тому давайте подивимося безпосередньо ті міста, які, слава Богу, цього всього не знають, да, і сподіваюся, і не будуть знати, але давайте все-таки подивимося на ці найближчі дні по Ужгороду. Чи ви бачите якісь загрози? Ні, я все-таки впевнена, що Ужгород, знаєш, буде якесь супернапруження, і я, наскільки розумію, Ужгород закритий, можливо, навіть не нами, а сусідами, тому що якийсь, знаєш, з боку захист іде. Максимум, що там може бути, це уламки попадуть, але тут, і ще раз я кажу, що тут таке, трошечки не про Ужгород, ну нема того ужаса, дай слава Богу. А місто Івано-Франківськ? От Івано-Франківськ, так, і Івано-Франківськ має щось там таке відбутися.
І знову ж, чому? А тому, що у вас перебуває, чи військові перебувають, чи техніка якась перебуває. Це вже знають. Знають, через зрадників вже, так? Так. Чернівці, Буковина. Мій рідний край, пані Людмило, будь ласка. Чернівці фонять, але вони фонять знову ж як дорога. Це я теж говорила, що в нас є якісь такі повітряні шляхи, і всі там знають, і от вони можуть просто як повітряний шлях. Може у вас бути там на рівні того, що ракети літають, розвертають, маневрують, оце така всяка фігня із цим зв'язана. Але взагалом нам дають двієчку мечів, вона напружена, але вона говорить на Чернівцями команда стоп. Я так розумію, ну немає у вас там таких ось дірочок, в які вони могли б так поніряти. Угу. Якщо ми говоримо про місто Тернопіль, чи бачите ви загрози для тернополян? Тернопіль більше, знаєш, якась така тема, що вони як спостерігають. На самий крайній випадок працює ППО, але в принципі, ще раз кажу, ну не дуже це про Тернопіль. І безумовно місто Рівне, так, захід України. Чи щось загрожує мешканцям Рівного? По мені це не буде саме Рівно, це щось, що за Рівном. Так що це більше про область. Тому що саме нам говорять, будуть працювати, відведуть від Рівна. І це більше про область. Так що це про в області, от там напруга. Ну і безпосередньо нас багато людей будуть дивитися особливо активно в сьогоднішній вечір, так, сьогоднішню ніч, завтрашній ранок. Пані Людмило, по місту Києву, чи бачите ви якісь загрози від сьогоднішнього вечора, 23 серпня, до ранку, 24 серпня? Тобто ми дивимося саме цей часовий проміжок. Ну, моя відповідь так, і якщо ми з собою записуємо під тривогу, навіть це говорить, що вже почалося, да, цей рух. Але погана новина, що це не єдиний. Це щось там буде ще повтор. Все-таки от два зараз аспекти. Чи це щось буде жахливе для української столиці? Чи все-таки ППО відпрацює на відмінно, і ми відбудемося таким лише переляком від звуків ось цих вибухів, від того, що тремтітимуть вікна? Роботи від роботи ППО. Ні, така дуже нехороша ситуація. Дай Боже, щоб я помилилась, ви не повірите, як це про це мрію. Але навіть працює набагато легші карти, чим, а як же ж буде, нам дають карта сонця, і карта сонця – це про пожари, про багато вогню, так що я не можу сказати, що це буде легко. Хотіла б я помилятися, щоб на сонце відігралось по легшому сценарію, що про мене, знаєш. Да, уж. Про Київську область давайте тепер окремо. Нас мешканці Київщини будуть дивитися, що по загрозам. Київська область як основна, і чи буде там, буде, і навіть оця трійка мечів, там навіть обіцяють жертви. І обіцяю, знаєте, такі сильнішу роботу. Так що дуже сильна робота ППО, я так розумію, що їх не одна і не дві буде. Буде тих ракет трохи багато. Так що, на жаль, величезна загроза у нас і в області. Місто Харків, пані Людмило, з вечора цього, так, 23 серпня, поранок Дня Незалежності. Тобто, з яким настроєм прокинуться харківчани, так? Та, в принципі, повтор Київської області, величезна кількість, безкінечні дії, знаєш, на рівні роздратування і, ну ти знаєш, як ми вранці просинаємо, які чарівні слова говоримо, як ми це все читаємо. І, знаєш, якісь такі, ну, дуже величезна теж буде атака. Я не бачу по там якоїсь тиші.
А якщо ми говоримо про Харківську область? Бо просто там є ще інша проблема, це польова артилерія окупантів, яка там зовсім поруч. Ну, дивіться, я б хотіла вам казати щось добре, ну не можу. Башня і це. Мало того, що воно працює жертвами, воно працює з попаданнями. І знову ж нам шістка, яка говорить повтор сценарію. Я так розумію, що чи цієї ночі, чи десь ближайшої ночі щось подібне було. І в нас пішло по кругу, да, на нове. Зараз ми до розгляду міст ще з вами повернемося. Я хочу з вами розглянути новину, яка сьогодні просто рознеслася телеграм-каналами, як то кажуть, з позначкою блискавка, про те, що російський вертоліт буцімто заблукав, так, він вилетів із території Росії і опинився під Полтавою. Просто якась дивна новина. Справа в тому, що вони сіли десь неподалік Полтави, намагалися злетіти, але, власне, ну, вони вже це зробити не могли, їх всіх ліквідували. Окрім пілота, бо нібито зараз говорять, що це наша розвідка спланувала таку спецоперацію. Пані Людмило, запитання таке, чи дійсно це спецоперація нашої розвідки, чи все-таки це щось, не знаю, помилилися, це все ж може бути, тим паче, в росіян. Ні, тут не помилилися. Це якась супердовга підготовка, якась, знаєш, це навіть не день було і не місяць, це щось таке глобально довге, це готувалося, можливо, навіть під цю дату конкретно, зроблена дуже велика кількість дій. Ні, це спецоперація, при тому, я б сказала, якась неймовірна спецоперація. Як тебе не любити, Київ і мій? Ну, це те майже саме, що як же не підписатися на мій канал. Дорогі друзі, я знаю, що багато з вас дивляться мої відео без підписки. Прошу, виправіть це, будь ласка. Підпишіться на мій YouTube канал, залишайте свої вподобайки, так само коментарі, бажано більше 7 слів. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал наших гостей і продовжуємо далі дивитися це відео. І я просто бачу, як саме в ці хвилини, коли ми записуємо це з вами відео, так, о 17.30, 23 серпня, що в російських телеграм-каналах зараз повна істерія, бо вони кажуть, що от російський вертоліт наш викрали із запчастинами до російських винищувачів, знищили російський комплекс С-400 в Криму, знищили російський винищувач в Чорному морі. Дуже багато для них, ну, скажімо так, поганого за цей день трапилося. Чи буде Путін мстити? Ну, очевидно, знає за це, пані Людмило. От доклали йому вже, я впевнений, так? І а що? Чого нам чекати всім? Чи все-таки... Дивися, трошечки так, трошечки ні. Чи буде він мстити по п'ятірці пентаклів? Так буде, там оце випалювання, це оці ракети, це все буде. А от на твою тему, чи доклали, то я тут не впевнена, що там доклали, там якісь затримки, може потім, так що там іде інформація з затримкою конкретно до Путіна, я не впевнена, що знає, але мститися буде. Як ти це все розказуєш, знаєш, мені щось так стало, шкода Росії, горе, то таке наші росіяни, я так вам супереживаю. Ясно. Бачив відео, розганяли недавно, що Путін, коли виступав там перед росіянами на одному із форумів, ну, це було саме відео, так? І от Путін говорить, але не своїм голосом. Що це таке, пані Людмила, трапилося? Це все-таки фейк, так? Типу, що там якийсь голос наклали на Путіна? Чи щось там, якийсь технічний збій трапився? Чи вони там, я не знаю, забули поставити голос двійника там? Ну тобто, от як... Ну, тут все про двійника. Хочете вірте в цю теорію, хочете не вірте, да? Тут така красива картинка, дивлюсь на тебе як зеркало, да? Так, все-таки криве зеркало приїхало. І в цьому проблема. Чи була там технічна помилка? Так, там була і технічна помилка, так що мав бути там якийсь інший голос, ну так сталося, ну так спрацювало, так що таке. Гаразд, повернемося давайте до наших міст, регіонів, так, давайте подивимося по загрозам від сьогоднішнього вечора до завтрашнього ранку, так, Дня Незалежності, по Одесі. Що буде? Тобто, да, ця ніч була дуже неспокійна для мешканців Одещини. Гупало добряче. Так,
Дивися, Одеса, воно, я не можу сказати, що там буде спокійно, там не буде спокійно, але знову ж область, більше. Одеса не йде у порівняння, як зараз активізувалася область, і мало того, що вона буде активна, вони ще там будуть мотатися по різних місцях, так що я думаю, що не на одному районі скошиться, дивіться, будь ласка, слухайте, що там говорять і відслідковують, бо ну, принаймні з того, що я бачу, це мінімум буде два напрямки, мінімум. І чого треба остерігатися? Портів, тобто для них це ціль номер один, порти саме, чи якісь військові об'єкти, чи якась, не знаю, цивільна інфраструктура? Що це? Що це може бути? Порти, як надважливі, військові, само собою, але от цивільна зараз теж вона актуальна. От саме до цього свята суперактуальна. Їм прям край потрібно попасти. Порти само собою, але ще щось має бути і цивільне. Запорізька атомна електростанція. В ці дні, коли Україна відзначає державне свято, чи щось там задумають окупанти, чи там все стабільно, без змін? Там якісь, бачите, загрози вам показують? Ні, я все-таки думаю, що по Запорізькій буде спокійно, ну, може вилізе там п'яний медведів, ну, то ми це все знаємо. Тому що будуть якісь, знаєш, знову ж там заклики, що завтра-післязавтра обов'язково, ну, тут якби і ні. Я думаю, що от на даний момент, поки там тижда благодать. А й воно там так і зберігається. Якщо ми дивимося трішки вище, по інший берег Дніпра, місто Нікополь. Нікополь і Марганець безпосередньо турбує наших підписників. Нікополь, воно то й буде, але знаєш, там якась більше як прольот, хоча там і буде така небезпечна ситуація. Марганець. Марганець як активний, як знаєш, те, що нам принесе білі, я думаю, що щось подібне буде в Марганці. Міста Донбасу, хочу запитати вас про Слов'янськ, пані Людмила, чи є якісь загрози, що от росіяни можуть підло вдарити по цьому місту в найближчі дні? Ну, там весь час загроза, знаєш, тут сказати, що немає загрози, тому що в нас тут такі вісімки, ну, сьогодні нема, то завтра є, якось воно сюдою-тудою де повертається доволі часто. Хороша новина, що тут є імператриця, яка в будь-якому випадку пом'якшує, щоб там не було. Чи є для міста загроза? Говорять, що є, але це, по мені, це все-таки не ракети, це щось, що ближче. Тому що якось, ну, я і старо, да, це щось таке рукою подати. Це не те, що по повітрю. Не знаю, чи вони там можуть вдарити, щось таке близьке. Ну, тепер трошки про приємне. Вже кілька днів поспіль москвичі прокидаються від хлопків, там, да, якщо це так можна назвати. Який у вас прогноз для Москви саме на цю ніч і на ранок? Тобто, да, бо є інформація, що там для москвичів чуть не вихідний день завтра зробили, що тільки не виходьте на роботу, бо очень опасно. А ви знаєте, наші москвичі, у вас що ніч, що ранок, або ваше утро ви простите мене, там прильоти будуть, попадання будуть, навіть якийсь колапс там обіцяють. Якщо ми беремо зранку, то це все повторюється, і чи будуть прильоти, будуть, і там взагалі обіцяють якусь таку, знаєш, ну таку суперкрасиву пожежу таку, як ото кажуть, да, мені подобається, як воно горить, так що будемо насолоджуватись. Так що там такий чудовий день, не треба думати, що це буде тільки в нас, вам теж щось достанеться, так що чекаємо. Важко щось додати, я сподіваюся, нас почули, це, напевне, вперше, так, пані Людмило, от до такого ми... Дійшли до емоційного. Вже не витримують нерви, чесно. Я вибачаюсь для ваших ніжних ушей. Я тримаюсь.
Ну, знаєте, це, як кажуть, жорстко, но правдиво. Окей, з цим ми все зрозуміли. А тепер інша ситуація. По Криму Буданов каже, що історія не закінчена. Днями щось там буде в Криму. Тобто, да, тим паче сьогодні саміт Кримської платформи. Ну, дивися, Крим у нас стоїть на дияволі. Він стоїть на дияволі, говорячи те, що ця операція, вона планувалась. Вона планувалася давно чимось взагалі секретним. Ну, якщо там вилізе щось таке від НЛО, що в нас раніше не було, і саме іноземні цивілізації нам передали, взагалі не дивуйтесь. Так що там в нас в Криму має бути. Це приблизно і історія, як по Москві, тільки що вона якось дуже сильно тут афонить, не тільки сам Крим, тут афонить море. Чи може воно бути по тому уже мосту, яким давним-давно потрібно, щоб він розвалився? Я думаю, що так. Так що, знаєш, нас там дуже багато таких новин чекає цікавих. І теж такий день, я думаю, що там теж не один буде підход, їх буде декілька. І ще раз, це там щось буде глобальне. Це не просто там трак-дібідох, да? а давайте ще, а якщо так. І дуже багато тут такого саме таємного і секретного. Ну, це нам, мабуть, і НЛО. Так, а дивіться, росіяни кажуть, що вони на День Незалежності України, ну, підготувалися по повній, перевірили оборону, що там буцімто навіть муха не пролетить довкола Кримського моста. Так що, це не допоможе? Щось таке пролетить? Ну, та муха точно пролетить, якось вона вміє. Так що я думаю, що буде. І ще раз говорю, дуже серйозна підготовка. Ну, просто якась глобальна. І давайте на завершення. На завершення поговоримо про розлучення століття, якщо це так можна назвати. Марк Фейгін більше не проводить стріми з Олексієм Арестовичем, пані Людмило. Це вже доволі довго це мусолиться. Я якось, нам тоді були важливіші теми, але зрештою, ну, станом на зараз, ну, треба вже і про це трішки поговорити. Що там сталося? Бо Фейгін каже, що програма вичерпала себе. В російських телеграм-каналах є якісь такі фейки, що там щось Арестович, ну, щось йому там не сподобалося, щось там про гроші йде мова, щось хтось не поділився, т.д. і т.п., хтось образився буцімто. Що там між ними, яка кішка між ними пройшла? Чорна, не чорна? Ну, перш за все, там був точно скандал. Тобто це не було якась така історія переписування там, ну, на рівні, да? Я тобі щось сказала, ти мені відповідь, і там повністю по всьому, що мами забороняли нам казати. Да? Там такий серйозніший скандал. Чи є там тема грошей? Так, є. Тут, якби, знаєш, у нас по помірності не поділили гроші. Десь хтось мав більше, хтось там менше, і зараз там є. І взагалі там історія якась, а хто тут головний? Я так розумію, що кожен із них зайняв позицію головного. А давайте розірвемо. Так що більше там така не дуже красива закінчення і не дуже така красива історія. Навіть вони закінчили як вороги. Так, а вони ж дорослі чоловіки, що вони не могли домовитися між собою, пані Людмила? Чи могли вони домовитись? Та не могли. Знаєш, це казочка про дві козочки, які зустрілись на тонкому місточку, так що ніхто не зміг уступати. Тут, знаєш, саме такий жорсткий конфлікт, кожен стоїть на своєму, а коли ми в такому жорсткому конфлікті, ми не можемо чути нікого, ми чуємо тільки себе. Так що така історія. А от чи може таке бути? Я от просто це, знаєте, це версія, одна із версій, що буцімто перегляди впали, так, пані Людмило, і вони вирішили зробити таку зараз творчу паузу, якщо це так можна сказати, щоб потім уже там через кілька місяців знову воз'єднатися, що от, типу, от все, дивимося. Щось я не впевнена в цей варіант.
Дивися, чи могли вони по цьому, що з'єднаються, ну, говорять, ну, дуже просто серйозний конфлікт. Просто. Нам іще й картою смерті цьому проєкту стоп. Чи будуть через якийсь певний час перемовини? Я думаю, що перемовини будуть. Я просто не бачу, що вони готові повернутися. Давай навіть подивимося чуть-чуть по-іншому. Що про це зараз вони думають? Ну, вже пройшло, прохололи, з ким не було. Ну, так, да, емоції трошки всілися вже. Там Арестович іншу програму веде, там Марк Фейгін там з іншими експертами вже. Та ні. Вони не готові домовлятися. Кожен гне свою лінію, кожен хоче щось доказати. Я, наскільки розумію, що зараз якось активізувався один і інший, і кожен там якісь свої проекти, щоб саме доказати іншому, що він крутіший і так далі, і тому подібне. Ну, поки ні. Зараз точно. На найближчий час ні. І ще одне питання, і все, точно завершимо по цьому. Під вибори вони можуть об'єднатися, знову стріми вести, от. Ну, тобто нам потрібно, звичайно, війну виграти, ми це всі розуміємо. Але, ну, ніхто ж не відміняв ніколи політику. Ну, я не думаю. Мені, як по мені, знаєш, під вибори воно якось ще більше загостриться. Там будуть різні інші дуети. Ну, наприклад, да, там буде зараз Фейгін когось там тулити нового, тестувати без кінця. І те саме буде робити Арестович. Це, я не знаю, нам говорять, що це можливо, якщо пройде дуже багато часу, і там прям їх на рівні величезних грошей. Ну, це іще не факт. Ну, просто якась така, дуже боляче вони зробили один одному. Я думаю, що дуже некрасивого наговорили. І саме, знаєш, кожен має, ну, вклався, це ж як робота, ти знаєш, як сім'я. Ну, да, вибачте мене, да, вклався, і там така обезцінювання один одного, це така болюча тема на зараз. Ну, так що, панове, помиріться. Дякую, пані Людмила, за ваш прогноз. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Мирослав Солонар. З нами була відома українська тарологиня Людмила Хомутовська. Не забувайте, будь ласка, підписатися на Instagram пані Людмили, також на YouTube-канали. Я залишаю посилання в описі під цим відео. Там багато цікавого, знайдете ви багато інформації для себе і ті, хто цікавиться світом Таро. Дякую всім, до побачення і бережемо себе.